Сотні тисяч порцій з початку війни приготували кришнаїди у Дніпрі. Вони розгорнули волонтерський центр, де щодня готують для переселенців та військових. Їжа вегетаріанська та не менш поживна, ніж класичні українські страви, кажуть волонтери. Скуштувала наїдки ведичної кухні і Анастасія Вільхова. У великих казанах десятки літрів духм'яного супу кіччері. Така страва – основа харчування йогів. Вона багата на білок, покращує травлення та вже за кілька днів людина відчує себе активнішою та щасливішою, акцентують кришнаїти. Це страва, яка насолоджує людину повністю. Тобто вона має такі властивості, у людей є 6 смаків, і в цій страві ці всі 6 смаків присутні. Тому вона насолоджує людину як зсередини, тобто мається на увазі як шлунок, так і духовно серце. Солодкий, солоний, кислий, гіркий, гострий і в'яжучий. Такі 6 смаків у людини за індійською наукою життя – аюрведа. Вона надає значення смаку їжі. Кожен зі смаків наділений лікувальним ефектом, а їхнє розумне поєднання покращує здоров'я. Меню ми стараємося зробити таке, щоб людям було вкусно, смачно, щоб це була легка піща і при цьому була полезна піща. Люди дуже задоволені. Багато людей навіть говорять, що це намного краще їжа, ніж з м'ясом. Одна з особливостей тутешніх гарячих обідів – бездріжджовий хліб. Він за власною рецептурою. Щодобово випікають приблизно 100 кілограмів. Кожна хлібина – майже 8 кіло. Цей хліб готували наші пращури. Ну, а я продовжую. Ні, дріжджів немає, нічого такого немає. Він натуральний зовсім. Тут вода, мука. Ну і закваска. Від початку Великої війни з 24 лютого і до початку червня команда фонду «Їжа життя Дніпро» приготувала і роздала більш ніж 200 тисяч гарячих обідів. Найперше їжа прямує до волонтерських пунктів. Переселенців підгодовують, поки ті чекають у черзі за гуманітаркою. Другий раз за гуманітарочкою і покушать якраз. Раніше як було? Ми 5 годин вставали і бігали за гуманітаркою. І що, ми не кушали, ніде нічого. А зараз так добре. От я стою в очереді, да, 18-та, і якраз перекушу. Ну, спасибо большое-большое. Крім волонтерського руху, у кришнаїцькій громаді не припинялося й духовне життя. Нині на воскресні служіння приходить майже 400 парафіян. Потрібна не тільки піща для живота, як кажуть, а потрібна піща для душі. Якраз душа, вона дозволяє нам проявляти людські качества. І, на мою думку, потреба людей якраз у духовній підтримці, емоційній підтримці, психологічній підтримці. Це не менш важливо, ніж фізична підтримка. І прихожани, і волонтери пліч-опліч готують і для військових, і для переселенців. Нині вимушені зменшити виробництво. Активність бойових дій збільшує, проблема ця годування зростає, але ми вимушені зменшувати кількість порцій, тому що нам не вистачає сьогодні достатньо фінансування. От така зараз є проблема. Допомогти волонтерам можна як продуктами, так і грошима. Усі подробиці на офіційному сайті «Їжа життя Дніпро». Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».